Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як волонтерська кухня небайдужих дніпрянок підтримує наших захисників. В гостях нашої студії волонтерка Анастасія Стец. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Анастасія, цікаво дізнатись все, з чого і коли ви вирішили, що ви будете волонтерити і допомагати тим, чим ви можете. Ну, як, 24 лютого, да, ми всі прокинулись від страшних подій. Ну, ми не могли сидіти на місці, ми з подругами поїхали до центру, до ракет, да, там всі. Ми ще сміялися, що поволонтерити треба мати зв'язки, бо були стільки людей. Так, про це не одна людина замислювалася. Да, ми десь хотіли бути корисними, але все було зайнято, скажімо так. І спочатку ми складали там пов'язки до шпиталю, да, а потім знайшли дівчат, які вже почали готувати для ТРО, вони готували великими там об'ємами. І ми склалися в дуже добру команду і готували так аж до майже до вересня. Ми готували кожен день по 150 порцій. Що саме готували? Все. Да, це перші другі страви, другі страви, да. Приїжджали хлопці, забирали ТРО, ми відвозили пораненим туди, тоді на космічку дуже багато стало приїжджати, ну, вести поранених. І потім ще ми в шпиталь, ну, я не буду казати, який. До нас звернулися з проханням готувати хлопцям, тому що, ну, на жаль, на той момент харчування ставалось дуже не дуже таким, так, не те, да, чим хотілося б зустрічати своїх героїв, да, так. Я це знаю, тому що мій чоловік також вернувся з пораненням, їх коли привезли. І він каже мені: ти уявляєш, вони у лікарні такий смачний борщ готують. Я думаю, боже, які молодці, у нас так не готують. Ми потім тільки зрозуміли, що дівчата, медсестри самі вдома, да, вони це готували, хлопцям везли. Ну, так ось, і так ми продовжуємо готувати. Ну, зараз, ну, зараз ми не готуємо у тих об'ємах, як готували тоді. На щастя, у нас вже так налагодилось харчування, у хлопців гарне і м'ясні блюда і так далі. Але, на жаль, вони все одно вони потребують нашої заботи. Ми готуємо млинці, смачненькі, ми вкладаємо туди частичку своєї душі, да, передаємо своє таке дякую за їх подвиги, що вони для нас роблять. Ви – це хто? Хто з вами? Хто вам допомагає? Скільки вас? В мене є колежанка, да, яка зараз кажуть. Ми познайомились на цій кухні, вона також голова ОСББ, як ми на цій темі з нею подружились, на волонтерстві, і ми робимо все, що в наших силах, ми відправляємо хлопцям на передову смаколики, збираємо там, що їм необхідно, да, що вони просять, і збори робимо, і речі, і ліки, ну, все, що потребують, ми маємо на це можливість, ми допомагаємо, звичайно. У повсякденному в житті ви професійний візажист, засновник школи макіяжу, так. Ви ще голова ОСББ, здається, так. Двох так будинків. Так. Як вам це вдається поєднувати і скільки це часу забирає це саме волонтерство? Дуже багато і дуже, ну, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, звичайно, все відійшло на другий план. Тільки залишилась, да, там безпека сім'ї. Чоловік пішов добровольцем, да, він і на даний момент служить у лавах Національної гвардії України. Дома з дитиною намагаємось, бабусі допомагають, да, там мотаємося туди-сюди, ну, а якось, ну, у нас тут свій фронт. Ми не можемо. Звичайно, всі втомилися, дуже втомилися. Але коли ти згадуєш, як хлопцям там на передовій, то вже
Що вони вам говорять? Які слова адресують? Можливо, які побажання? Та мурашки від тих слів. Ми ридаємо. Ми ридаємо від того, як люди відкликаються, коли ми об'являємо ці збори на ці продукти, і гроші скидають, і ті продукти, коли ти перебираєш їх, і там то бабуся 86 років, вона передала пачку пшонки, бо пшено дуже добре для серця, щоб хлопцям там було добре. І коли ти перебираєш, то кілограм картоплі хтось приносить, кого більше там змога, там більше привозять. І все. Це дуже зворушливо, і це, ну, ми насправді стали більше сильнішими, ми разом, да, ну як по-іншому. Що хлопці найбільше з вашого полюбляють? Ну, млинці, звичайно. Млинці з чим? Ми робимо з м'ясом, з грибами і з творогом, ну, з сиром. Це наша як фішка вже. Ми в шпиталь хлопцям передаємо, звичайно. Раніше ми возили прямо, ну, так, через день. Ми возили сніданки там на 2-3 дня. Зараз ми возимо так, вже не так постійно, скажімо так, ну, возимо і передаємо хлопцям на передову. От у нас є дівчата, там дружні наші волонтери, які гоняють авто, да, для хлопців. Ми то з ними там намагаємося їм передати тих смаколиків, щоб вони поїли. Це саме нашим хлопцям чи це на різні напрямки і різним бригадам? Ну, у нас 93-я наша, угу. Да, з якою ми так дуже дружимо, скажімо так, допомагаємо. І різні також, куди їдуть, ми знаємо, що їдуть на передову, ми звичайно передаємо. Тому що млинці на передові ти не приготуєш, да? Там можна борщ зварити, да, на кострі там, і так далі. Ну, млинці то таке, тому намагаємось, звичайно, щось таке передати, що вони там не можуть самі собі приготувати. Це ж, певно, великі об'єми. Де ви це і як це збираєтесь, дома. Готуєте? Кожен сам собі вдома, чи якась спільна кухня? Ні, ми з Ірою збираємося, там, останні рази ми в неї. До цього ми готували кожна у себе, і там зустрічаємось, і це веземо там їжу, подушки, речі, там пральний порошок, ну там що дівчата просять у лікарні, да, і ми їм веземо. На жаль, нема на все забезпечення. Забезпечення, ну, доволі таки хороше, але не все вистачає. Є такі речі, які не враховані, їм приходиться це купувати за власні кошти. Тому ми намагаємось, як від вдячних дніпрян, допомогти хлопцям. Да. З чим складнощі виникають? От що важко? Зібрати ці продукти, чи організувати саму посилку, чи відправити її туди, куди треба? От, що складного? Це все, ну, вже таке привичне. Ну, все, ну, вже складно, напрацьовано, все, а да, на початку як це було? Все потребує енергії, все потребує сил, часу. Вкладаємо свій час, сили. Оце. Складно, певно ж, і зі збором коштів на це все? Так, ну складно. Є в мене дівчата, які постійно допомагають, да? Вони постійно. Ми вже там дивимось, де продукти докупити, де, ну, то, що в нас такі скоропортящіся, да? Там яйця, молоко і так далі. Там, ми їдемо на Озерку, на нашу улюблену, там це купляємо. От. Ну, дивимось уже, що там залишаються кошти. Ось зараз дівчата просять, хлопцям шорти треба закупити, бо вже літо, ми штани вже прийшли тут етап, зараз треба шорти, там футболок багато, треба шорти. От ми зараз щось приспіляємо, що на продукти, що на шорти, що там на шкарпетки і так далі, ну, тобто дивимось вже. Ну, не можна сказати, що важко, що, ну, все потребує часу, все потребує енергії. Тому... Так, і певних сил, зусиль, да, так. Да. Збилися з думки, вибачте. Хлопцям, ви говорите, допомагали продуктами, так, домашньою їжею, зараз одяг потребує, вони ще якісь запити кидають. Тобто ви можете перекваліфікуватись трошки, да? Чи будете суміщати і те? Ми так суміщаємо, угу, все. Угу. Все, що просять, люди звертаються, я не знаю, як. Ну, я так вважаю, якщо
до тебе звертаються за допомогою, і в тебе є така нагода, ти можеш, ну, ми, я так розумію, якісь проводники такі, да, що так. Там були в нас люди, які там переселенці, да, вони біжали прямо під обстрілів, мені дзвонила перша дівчина, я спочатку не зрозуміла, це було початок березня 22-го року, а потім я тільки зрозуміла, що за шум, то були обстріли. Каже, ми їдемо Дніпро, ви можете нам десь, треба зупинитись на 2 дні. І так от якось вони передавали той телефон, і ми тут готуємо, тут я їм шукаю, де, тут ми їм подушки шукаємо, тут ми їм шукаємо постіль, бо не було нічого, воно все зараз вдосталь всього, всі якось так. А тоді нічого не було, я повиносила з дому всі подушки, всю постіль, все, що було. І там була така сім'я, ну, вони десь там зняли квартиру, каже, в нас нічого немає, ви можете. Я вже віддала останні свої пледи, там, подушки. Кажу, ну, якщо будете уїжджати, позвоните. Ну, якщо ні, і я забула про нього, про то все забула. Вони мені дзвонять, це в серпні, мабуть. Каже, ми хочемо вам вернути. Я говорю, боже, я вже і забула, так приємно. Це зворушлива дійсна історія. І так, і робимо то, що, ну, то, що звертаються, от, і ми то робимо. Я не можу сказати, що ми це тільки готуємо, все. Ні, у нас все виходить. Там тому допомогли, тому, і так. І маємо на ту змогу. Воно звідки приходить нам допомога, і там люди. Люди довіряють, ну, там моє коло, да, спілкування, там, вони мені довіряють, там, в певному плані, там, по роботі, да, там, по іншим яким справам. І все, вони там скидують гроші на карточку, хто так, там, в мене є там такі-то продукти, я привозу, і там, давай я тебе там то, давай. Ну, і так об'єднуємося. По допомогу до вас звертаються через соцмережі, певно, чи знають просто ваш контактний телефон, що ви такий Янгол із Дніпра, який може допомогти всім, чим зможе. Ну, якось так, хтось дав. Я у першої цієї дівчини, яка їхала, потім дуже багато мені телефонували. Я потім, ми досі спілкуємося, це дуже приємно. Люди там, хто в Польщі, хто де, вони всі їхали зі Сходу. Звичайно, ми ж знаємо, що вони такі більше, ну, там, проросійські, да, і там всі. Але ж вони мені всі зараз пишуть на українській мові, скидають оці листівки, да, українські і так далі, тільки які там, не дай Бог, обстріли в Дніпрі, вони всі пишуть, як ти там, ну, це дуже приємно. От, я першою спитала, а звідки ви взяли мій номер, де, ну, де вона, Северодонецька, ну, а вона каже, мого минулого там чоловіка, там друг Богдан, я так все, я поняла. Звідки це не зрозуміло? Ну якось отак от. Сарафанне радіо спрацювало, певно. Де вони знайшли, не знаю. Анастасія, чи не замислювались ви над тим, що можливо створити якийсь благодійний фонд, організацію, якось зареєструвати? От наразі ви ніяк не називаєтесь. Ми просто люди. Просто такий батальйон жіночок-дніпрянок, який допомагає всім, чим може. Чи замислювались ви над тим, щоб це все якось? Насправді ні. Ну, в мене настільки багато всього, ще благодійний фонд, ні, ну, наскільки я можу, я не хочу цих об'ємів, да, цих всього, ну, тобто, ми можемо допомогти, там, 10 людям допомогти, да, ми допоможемо 10 людям. Масштабувати це, ну, навряд чи. Ну, якщо так замислитись, підрахувати, які це об'єми, от, того самого борщу, тих самих млинців, це кілограми, тонни, приблизно. Вже тонни, навіть. Вже за тонни перейшов, так, да. Проміжок. Так, да. Ну, дуже багато. Я сміюся, що я ніколи не любила готувати, це для мене не було ніколи на першому. А за війну, да, що хорошого війну? Я ніколи так багато, швидко не готувала. Зараз мені приготувати там вечерю на 10 персон, це там взагалі. Отак от, набили руку, чому на цьому війну. Так, що треба швидко всіх нагодувати. Ну, якось так. Є де зберігати ці продукти, чи не вистачає вам цього обладнання? Все є, так. Ну, які плани у вас на майбутнє, на найближче майбутнє? Що будете робити далі? Що будемо робити? Чекаємо перемогу, дуже робимо все для того. Не знаю, живемо оцим одним днем, да, і робимо по максимуму, що, звичайно, щасливе майбутнє для наших дітей, спокійне, щоб було, щоб ми жили в миру. Сажаю квіти. В мене, та, як кажу, психоз. Антидепресант. Да, такий, я так. Засадила все петуніями, все в мене там куча.
Ті горщики. У минулому році в мене все квітло, а в цьому я сказала, буде квітнути ще більше. Ще це, більше. Да, це в мене такий антидепресант. Так, у нас забрали весну, і ми її зробимо в себе, і в душі, і в серці, і на наших присадибних ділянках, і так далі. Так, і питання таке, я, ну, певно, зараз питаю вже у всіх, бо, чесно, всі втомлені від війни, всі виснажені, всі допомагають, всі чим можуть. І просто уявити, яким ми бачимо своє життя після перемоги. Що буде з Україною, що буде з нами після перемоги? Все буде добре в нас. Все буде добре, незважаючи на те, що, ну, є там і несправедливість, є люди такі, які там, ну, неактивні, скажімо так, дуже в лапках. Але доброго, світлого набагато більше. І люди дуже себе дуже проявляють і намагаються допомагати. Ми дуже об'єдналися, дуже. І в таких справах буденних, да, ми вже, ну, це якось, ну, так от, якщо ми змогли у такій великій навалі, так, протистояти, то я думаю, в биту, да, там, ми вже не будемо там, як кажуть, у нас закальоні вже будемо. Да, да, моя хата з краю, я нічого не знаю. Да, це не про українців вже, слава Богу. Так що так. Все у нас буде добре. Так, ми дуже чекаємо на перемогу і бажаємо нашим захисникам сил, натхнення. Да, велике подяка їм. Так, ми дуже дякуємо. Слава Україні. Да, героям слава. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як волонтерська кухня небайдужих дніпрянок підтримує наших захисників. Гостею нашої студії була волонтерка Анастасія Стец. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-123-4854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».